Вітаю! До вашої уваги тижневе зведення Військово-морських сил Збройних сил України. Підрозділи ВМС у складі створених угруповань продовжують виконувати завдання щодо відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Так, за минулий тиждень нашим військовим вдалося знищити 306 окупантів, 16 бойових броньованих машин, 7 танків, 5 артилерійських систем, 2 одиниці спеціальної техніки, 5 одиниць автомобільної техніки, 4 безпілотних літальні апарати, 1 міномет та 1 сховище з боєприпасами. Також Військово-морські сили Збройних сил України разом з побратимами у складі створених угруповань докладають усіх зусиль забезпечення безпеки судноплавства для подолання продовольчої кризи. Так, за минулий тиждень в рамках Чорноморської зернової ініціативи 29 суден покинули українські порти, на борту яких було понад 1 000 000 тонн зерна та інших продуктів харчування. За тиждень в інтересах РФ прохід Керченікальською протокою здійснили до Чорного моря 107 суден, з них 41 продовжило рух у напрямку протоки Босфор. До Азовського моря 191 судно, з них 56 рухались з протоки Босфор. Зазначені судна здійснювали рух із порушенням Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі СОЛАС, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації АІС. Станом на сьогодні, на 10-ту ранку, ситуація така. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходиться 11 ворожих кораблів, з них 6 носіїв крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить 40 ракет. В Азовському морі знаходиться 2 ворожих кораблі. В Середземному морі 10 ворожих кораблів, з них 5 носіїв крилатих ракет «Калібр», загальний залп становить 72 ракети. На цьому це вся інформація. Довіряйте офіційним джерелам і пам'ятайте, ми даємо гідну відсіч агресору, знищуючи його в морі, на землі та у повітрі. Вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!